Скликання позачергової сесії та проєкт звернення підготували представники фракції «Батьківщина». У сесійній залі зареєструвалося 43 депутати. Михайло Жаровський – єдиний представник фракції партії регіонів, присутній на засіданні сесії. Він зазначив, що підтримує усі пункти, запропоновані у проєкті, окрім одного. Звичайно, не можу голосувати за дострокові вибори президента Верховної Ради. Звичайно, це трошки безглуздя. Це не буде такого, я думаю, самі прекрасно розумієте. За все інше я відкрито заявляю при всій вашій присутності, я підтримую. Я стою в осторонь, звичайно, людей. Звичайно, там люди є наші, і то є люди наші. Окрім дострокових виборів в ухваленому зверненні, є, зокрема, вимога негайно покарати правоохоронців, причетних до знущань над затриманими протестувальниками. Звернення до рівнян з приводу захисту їхніх прав і свобод, гарантії безпеки постраждалим активістам. Депутати висловили свою громадянську позицію з приводу і тих законів, які були прийняті 16 січня Верховною Радою, і тої ситуації, яка складається зараз в державі. Вони занепокоєні тим, що насильство, кровопролиття, протистояння загрожує цілісності, як було сказано в рішенні, соборності і суверенності держави. Хоча текст звернення попередньо узгодили на засіданні голів фракцій, під час сесії до нього внесли кілька доповнень та правок. Зокрема, Рівнерада першою в Україні офіційно підтримала активістів на Грушевську і визнала дії протестувальників виправданими та логічними. Ще одне доповнення стосувалося звільнення затриманих у столиці майданівців. Натомість активісти місцевого майдану оцінили це звернення Рівнеради як малоефективне. Ми чекаємо від них, що будуть якісь конкретні кроки, конкретні пропозиції, як вони будуть ці конкретні речі, зазначені в зверненні, виконуватись. Не просто, що ми звернемося про те, щоб були перевибори. Як це буде зроблено? Не просто те, що ми зазначаємо, що треба звільнити тих, що було ув'язнено учасників майдану. Як це буде зроблено? Тому що звернутися – це найлегше, а зробити – це вже інший крок, це найважче. Звернення Рівнеради цього дня зачитали на мітингу. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».